Хмельничанин Михайло Баранівський звернувся до кореспондентів нашого каналу зі скаргою на бездіяльність міських комунальників. Каже, ведмежа на ім'я Балу у парку імені Чекмана потерпає від холоду. Уже от півроку їх будують, у нас є медвежа, о, значить, їх будують, йому вольєр. За півроку гроші виділені, о, вольєр ніяк не можуть збудувати. А будочка йому зроблена, як великому псові, з тоненьких досточок. Ведмежаті Балу 12 місяців. З народження його знає тутешній доглядач за тваринами Микола Коломієць. До 3 років не залягають спячку, так що він бодрствує круглогодічно, можна сказати. Харчується добре, все є вода, даємо овочі, фрукти. Ну, він от такий грайливий. Як запевняє лікар-ветеринар Микола Яценко, подільська зима бурим ведмедям не страшна. До мінус 15-20 градусів для ведмедя це не є мороз. На цьому його хутру досить і анатомічно така будова тіла і жирова прослойка настільки, що дозволяє йому почуватися комфортно до мінус 20 спокійно. Незначні такі, тим паче зараз, як в нас морози, там мінус 5, мінус 10 градусів, для ведмедя абсолютно є безпечним і ніякого, там, ніяких, наприклад, там, обморожень тіла там, чи кінцівок не може бути при таких температурах. Морозна погода не перешкоджає облаштуванню у Хмельницькому зоокуточку вольєру для Балу, переконують працівники. Розпочали роботи місяць тому, а завершити новий будинок для ведмежати планують до кінця січня. Тоді його і переселять. Паримо вольєр для маленького медведя, ну, щоб було де йому погуляти, вон басейн, як бачите, є, там ще має качелька бути, ну, всі удобства, щоб було для нього. По погоді, то не завжди виходить вийти на роботу, бо морози, самі бачите, так що стараємося якось вдітися і ще попрацювати. Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, Володимир Саприкін, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.